В каком она звании, вы не помните, да? Мама позвонила. А, все. Ну, мы сейчас все выясним сразу. Алена, алло. Здравствуйте, это полковник Логвина Михаил Александрович, заступник областного військового комиссара с выходной работы места Запорожья. Алена, ну скажи обстановку. Мама звонила, сказала, что складна обстановка, потрібна допомога з Запорожья. Будь ласка, мы сейчас проводимо прес-конференцію з регіональними, з центральними регіональними засобами масової інформації. Будь ласка, скажи, що проходить ну, у вас в штабі військово-морських сил України, що, як, і звання ваше? Старший матрос. Ви контрактної служби, старший матрос. Через забор. Алена, сколько это уже ДІП продовжується? Я знаю, що там проведена ротація російських військовослужбовців, інші прийшли, які вже. Які жорстко зараз до вас відносяться, да? Ви безпосередньо зараз в штабі ВМС знаходитесь? То есть, ну я зрозумів. Тобто потрібна вам гуманітарна допомога, термінова. Для імені військовослужбовців штабу ВМС. Что, что конкретно надо? В первую очередь, какие... Алена, скажи, в першу чергу, яка допомога потрібна? Що потрібно в першу чергу? Їжа потрібна. Я зрозумів. Зрозумів. Я зрозумів. Я зрозумів, Альона. Я все зрозумів. Все будемо робити. Кріпітесь, щоб все у вас гаразд було. Ми, ну, все зробимо, щоб вас підняти дух. Ми пишаємося вами. Привіт від журналістів Запорожжя. І велике вітання від наших журналістів нашої Запорізької області, в тому числі центральних представників засобів масової інформації, наших регіональних. Кріпітеся, ми пишаємося.
Да, спасибо, скрепитесь. До побачення, Алена. Короче говоря, еда. Нам просто нужно инвестировать перед вашей следующей как бы, заявлением, то есть конференцию, куда мы можем попроситься, так чтобы это было безопасно. Не могу даже вот сейчас сказать, где. Ну, 65-я бригада наша ушла на полигон.